Суворі правила карантину надихнули львів'ян на авантюри. Як ці правила можна обійти? Зокрема, тепер чотирила підрузі для своїх власників стали путівкою в парки. Дехто взагалі в цьому почав шукати фінансову вигоду. Чи дійсно зараз є попит на собаки, як хвостані в Україні з початку року опинились в епіцентрі народних жартів, розкажуть мої колеги. Собака завжди був найкращим другом людини. Та от цього року чотирилапі, напевно, засумнівалися у вірності людей. Спершу в ефірі в одного із телеканалів депутат порадив пенсіонерці платити за газ чотирилапим. Собака у дворі є? Ні, справа в тому, що якщо собака елітної породи, що елітної породи в дворі, то вона може його продати. Та ми можемо зараз Якщо елітної породи, так, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно. Неадекватна оцінка ситуації нардепа збурила громадськість, а соцмережі рясніли жартами в продовження цієї теми. Декілька місяців, як собаки знову опинилися в епіцентрі інтернет-мемів. У зв'язку із посиленням карантинного режиму на вулицях тепер можна збиратися не більше двох, а вигулювати собак взагалі одноосібно. Якщо пересічним громадянам на час обмежень дорога до парків, лісопарків чи прибережних зон закрита, то для таких, як Вікторія, усе це доступно, а усе завдяки Максу. Дівчина втішена, що для них із хвостатим є хоча б можливість нормально подихати свіжим повітрям та насолодитися теплом. Це Макс, мій домашній улюбленець. Насправді, це наш такий антидепресант у цей такий непростий час, наш квиточок на свіже повітря, тому що наша сім'я дуже ретельно дотримується усіх правил карантину, і ми намагаємося без зайвої потреби на вулицю не виходити. Але водночас не дуже добре розуміємо цю заборону із відвідуванням парків, скверів. Разом з тим запевняє, правил карантину не порушує. Зайвий раз навіть із чотирилапим в їхній родині ніхто на вулицю не виходить. Намагаємося вигулювати його по черзі, так, щоб кожен трохи побув на дворі і кожен трохи набрався якогось такого позитиву. Та поки одні пильнують за власним здоров'ям та безпекою хвостання, інші шукають у цьому фінансову вигоду. Якщо раніше на ринку оголошень і легкого підробітку у топі була пропозиція вигуляти собаку замість когось, то тепер власники собак пропонують своїх улюбленців в оренду. Ціна здебільшого стартує від 100 гривень. Націнку роблять вже на песиках елітної породи. Здамо в оренду елітного собаку – породи шібаїну. Дівчинка – 2 роки. З нею вам не страшний жоден патруль. Прогулянки тільки по позникам. Мінімальна оренда на 30 хвилин з можливістю продовження. Готові надати собаку будь-який час дня і ночі. При домовленості і доплаті можемо привезти собаку до вашого місця перебування. За таким принципом оцінюють ситуацію не лише українці. Подібні оголошення стали популярними в Іспанії. Ще в соцмережах з'явилося чимало відеоспроб тамтешніх вести в оману поліцію. У чемних господарів інше бачення щодо прогулянок. Велкапелев тим часом зазначають, що карантинні новації не надто вплинули на львів'ян. Прилаштування тварин у родини зовсім не збільшилось. Хоча випадки, коли хтось хотів скористатися послугами ЛКП з корисливою метою, теж траплялися. У нас були буквально кілька, два таких звернення, що мені сумно і мені потрібен якийсь квиточок, щоб я міг вийти на вулицю, дайте мені якимось покористуватись. Ми тут це відсіваємо, проводимо якусь пояснювальну роботу з людиною, що це не гаразд, це неправильно, це не гуманно. І навпаки, запрошуємо волонтерів чи людей, які хочуть пройтись, прогулятися, побути з твариною, прийти до нас, допомогти нам з вигулом. Притулок відкритий для тих, хто щиро любить тварини, шукає вірного друга. Водночас тут радять поліцейським перевіряти не лише посвідчення особи на вулицях, а й звернути увагу на реєстрацію домашніх тварин. А для того, щоб її отримати, нагадують, потрібно завітати до ЛКП з паспортом та документом чотирилапого. Можна цю процедуру пройти і вдома. Це заходити на наш сайт ЛКПЛЕВ, рубрика реєстрація. Там є також анкетка, все доступно є. Заповняєте, також приходите з собачкою, паспорт господаря, паспорт собачки, видаємо жетончик. Щоб отримати жетончик, обов'язково має мати собачка щеплення проти сказу, тобто вакцинацію. Бережіть себе та не виходьте за межі здорового глузду. Валерія Паненко, Правда тут, Львів.